Військові містечка Черкаське та Гвардійське занедбані. Міністерство оборони займатися ними ніколи, скажуться тутешні жителі. Аби щось змінити, люди хочуть об'єднатися і створити територіальну громаду. Елементарно, щоб люди чувствували себе хазяями своєї землі, свого посілка, щоб вони жили, щоб вони щось вкладали в це. У мене, наприклад, я не знаю, збудеться, ні, ну, у мене така розова мечта. Ми живемо в висотках, ми живемо в районі, де багато сонячних днів. На криші сонячні батареї. Це в мене мечта така, розова мечта, ну я не знаю, чи вона збудеться. Пожалуйста, сонячні батареї, весь дом автономний. Ми хочемо отримати право власності у рамках об'єднаної територіальної громади і самі тоді вже, вибачте, будемо вирішувати, що нам нужніше, чи 10 разів перераховувати гроші на погодження проєкту, чи все-таки ми створимо дитячий майданчик, гідні умови для наших дітей, які у нас немає ні гуртків, ні свят, нічого, ми так собі, ми просто висимо собі десь у такому, знаєте, підвішеному стані. Об'єднатися у громаду мешканці військових містечок намагаються вже 2 роки поспіль. І де юре ОТГ уже утворена. Однак без виборів її не існує. Кожна спроба офіційно завершити процес наражається на протистояння. Процес об'єднання дуже складний. У нас було 17 судових слухань. Всі ці рішення судові були ухвалені на користь громади. Процес об'єднання був законний. Ми вимушені об'єднуватися. Процес утворення громади затягують позови до суду. Рік тому, 23 грудня, коли була чергова спроба організувати обрання очільника ОТГ, районна виборча комісія зібратися так і не змогла. Суд визнав такі дії на Московської районної виборчої комісії протиправними. На підставі наших звернень постанов ЦВК, які були на підставі рішення суду, ЦВК розпустила на Московську районну виборчу комісію і сформований новий склад на Московської районної комісії. Проте зміна комісії не принесла бажаних результатів. Новий склад так само саботував засідання. Царьок місцевий, і він розуміє, коли створиться відповідне ОТГ, приєднаються ще інші населені пункти до цієї громади, да, то у нас його повноваження, його влада похитнеться. А саме там збільшиться кількість голосуючих. І вони дійсно зможуть проголосувати за іншу особу. І такі особи також впливали на спротив чинили щодо об'єднання, утворення відповідних об'єднань. Склалася унікальна в Україні ситуація, коли кілька років поспіль системно провалюється проведення виборів очільника та депутатів ОТГ. І громада від того лише втрачає. У зв'язку з тим, що вибори не проведені до 15 жовтня, бюджетний кодекс не дозволяє цю громаду вивести на прямі міжбюджетні відносини. Тобто це означає, що податок на доходи фізичних осіб, а на цій території він становить понад 200 мільйонів гривень, буде знову ж таки заходити до районного бюджету. Чергова дата виборів у військових містечках запланована на 29 грудня. Це вже буде третя спроба, мешканці Черкаського та Гвардійського сподіваються. Вона буде вдалою. Микита Доброславський, Костянтин Кесар, Євген Куденцов, Open News, телеканал відкритий.